Без регулярного харчування бранці зазнають тортур. Про це заявила адвокат Емінія Вамілєва після розгляду справи 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі і спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. За словами адвоката, бранці вивозять з СІЗО рано вранці, не даючи змогу поснідати. Обід також не дають вчасно. В сухпайках, які передають конвоїри, присутня їжа, яка заборонена до вжитку мусульманам. За словами бранців, лише по завершенню засідання вдалося повечеряти і лише кабачковою ікрою. Через голод політв'язні почуваються зле. Высказали, у Руслана Сулейманова случился просто сильный спазм сосудов головного мозга. Он жаловался на дикую страшную боль. Он просил конвоиров, чтобы ему предоставили хоть какое-то лекарство для того, чтобы снять вот эту страшную головную боль. Он сказал, я был в таком состоянии, что я был в отчаянии. Я просил, дайте мне что-нибудь, чтобы мне стало полегче. Не было предоставлено никаких медикаментов, потому что и он с собой ничего не смог взять. И они, вот, как я сказала, ели исключительно только вот эту кабачковую икру, потому что другие продукты, которые находятся в этом сухпайке, они содержат, ну, будем говорить так, нехаляльную еду, свинину, и поэтому они ее есть не могли. Ну и представьте себе, за весь день, начиная с 7 часов утра до 16:30, люди ничего не ели. И только вот приняв еду вот в этот момент, естественно, у любого здорового человека будут подобные проблемы со здоровьем. Так званого таємного свідка допитати не вдалося, натомість окупаційні прокурори почали представляти докази. Про це заявив адвокат Еміль Курбєдінов після розгляду справи 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. В якості доказів про вини бранців прокурори представили записи прослуховувань. На деяких записах обговорюються релігійні та політичні питання. Також чути голоси дітей та жінок. Родичі бранців наголошують, що записи поганої якості, здебільшого зі сторонніми шумами та музикою. Я просто этим возмущена, что на основании вот этих шумов, непонятных разговоров, даже в этой аудиопрослушке невозможно было различить, кому принадлежат те или иные голоса. И вот на основании всего этого нашим мужьям грозят баснословные сроки от 15 и вплоть до пожизненного лишения свободы. Брав участь в обшуку, але ні зброї, ні вибухівки не знайшов. Про це заявив співробітник окупаційного ФСБ Олександр Бойко у Південному окружному військовому суді, що в російському Ростові-на-Дону. Його допитали у справі Еміля Зієдінова, якого через нібито причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі. За словами ФСБівця, єдиним доказом буцімто планів Зієдінова по поваленню влади в Росії є проповідування ідей Хізбут Тахрір. Бранець, за словами ФСБівця, залучив до цього одну людину, але згодом виправився і додав, що кількість залучених до осередку людей не встановлено. На більшість питань традиційно відповідав, що не пам'ятає, а самому бранцю не давали поставити питання. Со стороны Зиядинова Эмиля был задан вопрос, как вы понимаете вообще слово терроризм, но этот вопрос не был раскрыт из-за того, что судья отклонил этот вопрос, сказав, что это не относится к делу и не разрешив его раскрытию. Від вогнепальних осколкових поранень загинув український воїн. Його шпиталили у важкому стані, але врятувати життя не вдалося. Це друга бойова втрата українського війська цього серпня. Ще двоє бійців поранені і нині під наглядом медиків. Окупанти також масово били з артилерійських систем та важких мінометів поблизу обох Водяних та Нью-Йорка, що на Донеччині. На підступах до Мар'їнки застосували протитанкові ракетні комплекси. Крім того, загарбники відкривали вогонь по житловому кварталу Новоселівки 2-ї. Про це повідомив очільник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко. Під вогнем окупантів загинув 86-річний місцевий житель. На обстріли противників українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 11 серпня зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Біля Новомихайлівки російські окупанти застосували артилерійські системи калібру 122 мм.
Бойових втрат серед наших захисників немає. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Адаптивний карантин продовжено до жовтня. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України на тлі зростання кількості госпіталізацій та важких хворих ковідом. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль додав, що епідемічна ситуація цілком контрольована урядом. Зокрема, готуються лікарні, а майже усі ліжка мають підведений кисень. Крім того, за словами прем'єра, окремо закуплено 15 тисяч кисневих концентраторів для лікування українців амбулаторно. Також Денис Шмигаль відзначив пожвавлення вакцинації. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо і надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. Поставки відбуваються регулярно, як за рахунок державного бюджету, так і у вигляді допомоги наших міжнародних партнерів та друзів, за що ми дуже вдячні їм. А окупаційна влада Криму дещо послабила карантинні обмеження на півострові. Указом Сергія Аксьонова дозволили роботу аквапарків, а в окупованому Сімферополі ще й фудкортів та атракціонів. При цьому навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади на півострові щоденно фіксуються близько 600 нових пацієнтів з ковідом. За даними очільниці окупаційного кримського Роспотребнадзору Наталії Пеньковської, значно збільшилася захворюваність у Совєтському та Красноперекопському районах, а найшвидше хвороба поширюється Ялтою. Там середньодобові показники більш як вдвічі вищі, ніж навіть у сусідній Росії. На олівці окупантів управління освіти окупованої Керчі збирає особисті дані школярів для ФСБ. На вимогу головного окупаційного освітянина міста Віктора Дахіна директори шкіл зібрали імена, прізвища і по батькові учнів від 12 до 17 років, а також дати їх народження та номери мобільних телефонів. Копії вимог і додатки до них отримало місцеве видання. В документі повідомляється, що повноваженнями ФСБ передбачено отримання персональних даних без погодження. Втім, батьки школярів обурилися таким вимогам окупаційної влади. Вже 42 людини загинули в результаті лісових пожеж у Алжирі, у тому числі 25 військових, яких направили гасити вогонь. Ще більше осіб дуже постраждали. Не можу сказати, що ми перемагаємо вогонь, але боремося з ним усіма силами, і хай допоможе нам Бог. Пожежі на півночі Алжиру почалися в понеділок. Вогнища десятки, в цілому приблизно 50 пожеж у 16 провінціях країни. Влада впевнена, що це був умисний підпал. Гірський регіон Кабілія на сході від столиці майже повністю покритий густим димом. Місцеві жителі намагаються відвоювати у стихії вцілілі будинки. Ми боремося з вогнем, щоб захистити хоча б будинки. Ми евакуювали людей похилого віку, а самі, як бачите, залишилися. У нас тут 3 загиблих, в іншому селі ще 4. Лікарня переповнена. Місцеві жителі, які тікають від пожежі, селяться в готелях, хостелах та будівлях навчальних закладів. Влада Алжиру планує запросити міжнародну допомогу в гасінні пожеж. Ці юні танцівниці не забувають традиції. У Киргизстані проводять фестиваль Аталар-Ізи або «Спадщина предків». Аталар-Изи – это как бы возрождение нашего кыргызской духовности. То есть возрождение, то, что нам осталось от предков наших. Это наша национальная одежда. Одежда именно для нашей молодежи, для наших девочек, чтобы мы воспитывали их с самого рождения, именно в кыргызском духе. Цього року фестиваль присвячено важливій ролі жінки в історії киргизького народу. Вона берегиня сімейного вогнища і працьовита робітниця. Сьогоднішні дівчатка – це завтрашні матері. Ми повинні навчити їх, як бути мамами, виховувати героїв і ростити гідних дітей.
А в цій юрті можна послухати традиційні пісні. Під їх звучання уявляється нелегке, але водночас яскраве кочове життя. Ну а молоді киргизи люблять помірятися силою і спритністю. Одна з найпопулярніших національних ігор називається кокбору. У неї зараз грають на фестивалі. Учасники змагання борються за тушу козла. Оволодівши нею, треба закинути її в так званий казан, який грає роль воріт. Нам дуже сподобалось. Найбільше вразили костюми, пісні, танці і кінна гра кокбору. Вона теж дуже видовищна. До фестивалю Аталар-Езе щорічно долучаються гості з усього Киргизстану, а також закордонні туристи. Творіння епохи бароко знаменитого скульптора Йогана Пінзеля і його учня Франциска Оленського представили в Києві. Это искусство, которое дает вот эту динамику. Динамика в том, что это такая летающая, это как ветер. Видите, они все не окаймлены ничем, нет никакой статики. Одна з двох представлених скульптур Пінзеля – голова ангела. Спочатку майстер створив фігуру висотою 2 метри. Вона і інші скульптури були встановлені на вівтарі в одному з костелів Івано-Франківської області. Пізніше майже всі були знищені за радянських часів. Їх пустили на дрова. Нам необходим катарсис, очищение. И вот мы проходим свое очищение через, наверное, искусство настоящее. Я говорю о высоком искусстве, я не говорю про искусство, которое сегодня связано с массовой культурой, которое становится контентом для інстаграмів. Йоган Пінзель – найвидатніший український скульптор XVIII століття. Багато його робіт прикрашають храми. Ми знаємо, що стиль бароко створений для того, щоб людина увірувала. І справді, спостерігаючи за скульптурами майстра Пінзеля, ми можемо пережити оцю фазу найвищої трагедії, найбільшого переживання, пройти шлях очищення мистецтвом. Він переживав кожен образ, і за рахунок його пережиттів, як я вже казала, пластик, особливої роботи з формою, завдяки знанню досконалому анатомії, він міг донести ці емоції до вірян. А ця скульптура називається «Свята Анна». Цей фрагмент скульптури ілюструє апокрифічний епізод, коли Свята Анна навчала Діву Марію читанню. І в одній руці вона тримає, у лівій руці вона тримає святу книгу, на жаль, права рука втрачена. Скульптури привезли з Львівської національної галереї, де зберігається найбільша колекція творів Пінзеля – 40 робіт. Експозиція представлена в рамках фестивалю «Букет Київ Стейдж». Тема «Ми між минулим і майбутнім». Є тут і роботи сучасного скульптора Олександра Животкова. Виставка проходить в національному заповіднику «Софія Київська» до січня 2022 року.